В'їхав в електроопору, втекла з місця ДТП, вщент згорів гараж та незаконні боєприпаси і зброя. Про це далі коротко. Врізався у стовп. По вулиці Ленській водій автомобіля Volkswagen не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з електроопорою. Внаслідок аварії до лікарні доставлено водія автомобіля 99-го року народження та пасажирів 99-го та 2001-го років народження. Встановлено, що водій був тверезий. Загалом у транспортному засобі знаходились водій та четверо пасажирів. Ще двоє 19-річних громадян до лікарні не зверталися та тілесних ушкоджень не отримали. У Мелітополі водійка втекла з місця ДТП. За словами очевидців, жінка на Пежо намагалася припаркувати авто, але не розрахувала відстань та в'їхала в автівку, що стояла поряд, після чого втекла з місця події. У Запорізькій області вщент згорів гараж. Інцидент стався у Чернігівському районі. По вулиці Першотравдевій на приватному подвір'ї селища міського типу Чернігівка в гаражі горіли домашні та господарчі речі на загальній площі 40 квадратних метрів. Через годину рятувальники повністю загасили пожежу. Незаконні боєприпаси та зброя. В Енергодарі у раніше засудженого місцевого мешканця 70-го року народження виявили та вилучили гранату F1 та близько 25 набоїв різного калібру. У Чернігівському районі в селі Довге копи вилучили у чоловіка 63-го року народження обріз гладкоствольної мисливської рушниці 16-го калібру. Працівники Оріхівського відділення поліції з незаконного обігу вилучили пістолет Веблі зі слідами переробки для стрільби набоями калібру 5,6 мм. Усі незаконні предмети відправлені на експертизу. We'll be right back.